У Києві сьогодні вшанували пам'ять жертв Бабиного Яру. До 83-х роковин масового вбивства євреїв, українців, ромів та людей інших національностей відкрили спеціальну виставку. Там побувала наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Урочище Бабин Яр, 9 ранку. До символічної минори прямує делегація високопосадовців. Президент України прийшов вшанувати пам'ять загиблих, яких тут у 41-му році розстрілювали гітлерівські окупанти. Цю трагедію ми не можемо забувати про такі часи страшні фашизму, нацизму. Повинні про це нагадувати всім, згадувати не тільки в Україні, а нагадувати всім, хто за кордонами нашої держави, що такі страшні часи не можуть повернутися. Ну, хотів би подякувати за великий внесок всім країнам-союзникам і за великий внесок в перемогу над фашизмом єврейському народу. На площі лунає молитва івритом. За різними даними, від 70 до 200 тисяч людей стали жертвами розстрілів у Бабиному Ярі. Більшість – представники єврейської національності. До дня вшанування пам'яті загиблих у Києві створили виставку під назвою «Хтось був сусідом. Вибір, людська поведінка та Голокост». Це академічна виставка, яка вчить, вона здебільшого направлена на учнів та студентів, яка дає тобі розуміння щодо дій кожної людини, де відбувалися всі ці трагічні події щодо Голокосту. І які саме вчинки вони робили. Тобто це було і рятування, це були і вчинки, коли ти не бачив те, що відбувалося, коли ти думав, що це не залежить від тебе, або ти виходив і обіймав поруч людину, єврейку, коли її принижували. На стендах експозиції – світлини, листи зі спогадами, історичні документи про Голокост. Організатори кажуть, репресії проти мирного населення тоді чинили не лише гітлерівці. Дехто з місцевих мешканців намагався начебто не помічати чи навіть сприяти геноциду. Бабин Яр став символом Голокосту в Україні, братською могилою, що в Києві не тільки біль минулого, але й нагадує нам про моральну відповідальність перед майбутнім. Метою цієї виставки є нагадати нам про те, як мовчазна згода, байдужість чи активна участь звичайних людей зробили можливими жахливі злочини проти людяності. Пам'ять про жертви, чи то у Бабиному Яру, чи у сучасній Україні, має бути, пам'ять має бути збережена. Співорганізатором виставки став Музей Голокосту США. Це одна з найвідоміших колекцій, присвячених геноциду у світі. Голоси тиші Бабиного Яру є відлуння мільйонів загиблих євреїв, ром, політичних дисидентів та інших жертв режиму. Уроки Бабиного Яру – це масові братські могили, кажуть нині. Ніколи знову. Але зараз ми щодня стаємо свідками жорстоких звірств з боку росіян. Ми й далі будемо підтримувати Україну у прагненні справедливості. Ми притягнемо Росію до відповідальності за всі вчинені воєнні злочини. І наша пам'ять буде вічною. Організатори виставки, посадовці та й усі українці переконані, російські злочинці обов'язково понесуть покарання і залишаться в історії як ті, що чинили геноцид зараз, у 21 столітті. Єлизавета Яковлева, Василь Міновчиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».